Свято без стата, але не без подарунків. У ці дні у всіх обласних центрах України працюють такі собі фабрики суперельфів. Волонтери пакують подарунки для дітей, які втратили на війні батьків. Акції «Свята без стата» вже 8 років. Започаткували її у Варшаві, направду, дві українки – мама і донька. І згуртували сотні волонтерів і діаспорян з усього світу. А ще шапка, солодощі і листівка. Зо два десятка львів'ян, наче мурашки, пакують подарунки для дітей, в яких тати загинули на фронті. Мене є шапка ельф. Вони називають себе суперельфами. Наймолодшій помічниці лише 3, і працює вона з мамою вже другий рік поспіль. Я дружина учасника АТО, тому ми знаємо, що це таке. І мій чоловік 2 роки був АТО. Це дуже важливо для того, щоб діти розуміли, що вони не одні, що за них дбають, що вони комусь потрібні і за них не забудуть. Поруч чоловічі руки. Друзі Олександр і Владислав теж у ролі суперельфів не вперше. Мені подобається допомагати їм, я розумію, що це їх робить щасливими і тим самим робить щасливим мене. Я щасливий допомогти вже дітям, які втратили свого батька на сході. Я їм дуже сильно співчуваю, і це мале, чим я можу їм допомогти. Волонтерську акцію «Свята без тата» започаткували 8 років тому у Варшаві. Зробили це 2 українки – мама і донька. Ціль нашої акції – об'єднати всіх українців, де б вони не були, щоб раз в рік всі разом вручити символічний подарунок дитині, солдата, який загинув за нашу з вами незалежність. Вони залишили своїх дітей, пішли боронити Україну. Діти залишилися самі. І нашою з вами місією є показати тим дітям, що це не так, що вони не самі, що ми разом з ними. За ці роки акція об'єднала сотні волонтерів по всьому світу. Гроші на подарунки збирають через онлайн-аукціон. Задіяно практично весь світ. Є з Австралії, є з Америки, є з Європи, є з України. Залучені художники, залучені митці, залучені спортсмени, видатні люди. Тут зв'язано все на добрі, на теплі і на дуже великій пощані до тої справи. Кожного року подарунок трішки відрізняється, щоб людям було цікаво його відкривати. Завжди базою є солодощі. Щороку кількість дітей, яким готують подарунки, зростає. Цьогоріч «Свята без тата» зустрічатимуть 4 тисячі дітей з усієї України. Щоб кожному спакувати символічний презент, потрібно майже 1,5 мільйона гривень. Збір коштів досі триває. Наталка Волосацька, Андрій Попович, Львів, Спецкор 2+2.